Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веков. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.